Депутати та чиновники от-от відкриють свої статки. Повторно ухвалений закон про е-декларування вже передали на підпис президенту Зеленському. Тож, як працюватиме система е-декларування, які підводні камені є в документі і скільки вже нардепів подали декларації за попередні роки? Ярина Марків про все далі. Всього 38 нардепів із понад 4 сотень. Стільки обранців Верховної Ради добровільно подали майнові декларації за 2022 рік. За 2021 рік їх кількість не надто більша – 53. Ці дані отримав рух «Чесно» від Національного агентства запобігання корупції наприкінці вересня. Що ж буде цьогоріч з відновленням обов'язкового електронного декларування чиновників? Один з ключових елементів антикорупційної реформи – процедура е-декларування – була поставлена на паузу на початку повномасштабного вторгнення. Це пов'язували з умовами безпеки, з особистими даними депутатів, чиновників, що їх розкриття, публічний доступ до реєстрів, що це створить небезпеку для цих людей, які виконують функції держави. Але коли почалися корупційні скандали, з'явився суспільний запит на відкриття електронного декларування. Законопроєкт про відновлення електронного декларування був зареєстрований ще у вересні 2022-го, і лише через рік Верховна Рада ухвалила документ. Все б нічого, але є одне «але». Із закритими від публічності реєстрами декларацій ще на один рік. Громадськість обурена, міжнародні партнери акцентують, президент ветує законопроєкт. Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють, декларації мають бути відкритими одразу, не через рік. Вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. До того ж, це важлива умова співпраці з МВФ та один з кроків на шляху до вступу України в ЄС. 20 вересня ВР схвалює закон про е-декларування з урахуванням вето президента. Документ передали на підпис Володимиру Зеленському. То що передбачає законопроєкт зараз? Він виконує три основних функції. Перше, він повертає підзвітність чиновників перед суспільством, тобто зобов'язує чиновників подавати електронні декларації. Друге, він повертає, власне, відкритість. І третє, він дозволяє захистити інформацію тих, інформація про кого має бути закрита під час воєнних дій. Йдеться про категорії українських військовослужбовців, полонених, людей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Їх декларації будуть закриті від сторонніх очей, в першу чергу ворожих, для гарантування безпеки. Тут взагалі, я думаю, жодних питань не має бути, це має бути закрита інформація. І ті, хто живуть на окупованих територіях, вони теж дуже вразлива категорія. Питання полягає в іншому, чи будуть декларувати належним чином ці чиновники, які проживають на контрольованих територіях. Втім, законопроєкт має сумнівну правку. Чиновники, які не вказали в декларації майно вартістю до 1 300 000 гривень, не потраплятимуть в реєстр корупціонерів. Це зміни, які внесені не даним законопроектом, це зміни, які внесені змінами до Кримінально-адміністративного кодексу України, які супроводжують даний законопроект. Тому, в принципі, порушення до 1 300 000, це буде штраф 17 000 гривень для чиновника. Незрозуміло, чим змотивоване таке пом'якшення в країні, де суспільство однією з пріоритетних тем вважає подолання корупції. Крім того, Верховна Рада не підтримала вимогу про декларування позаштатних радників Офісу Президента та уповноважених Президента. За ухваленим законом декларанти зобов'язані подати декларації до 31 січня 2024 року за попередні роки та до 31 березня 2024 за поточний рік. Реєстр е-декларацій має відкритись не пізніше, ніж через 60 днів з набрання чинності. А поки документ очікує на підпис Президента. Ярина Марків, Богдан Савруцький, подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини.